У Тернополі затвердили єдиний реєстр адресних об'єктів нерухомості. Відтепер у місті буде єдиний банк таких даних. І кожному з об'єктів нерухомості присвоять адресний номер. Будь-хто має право отримати цю інформацію. Це буде один єдиний реєстр, де зібрані всі об'єкти нерухомості, які є в Тернополі, відповідності до їхніх адресів, до номерів будинків. Це більше не буде виникати плутанин, суперечливості, непорозумінь, де знаходиться яка адреса, де знаходиться який об'єкт. Це єдиний банк даних, і кожен будь-хто, хто має зацікавленість, це будуть мешканці Тернополя, чи це будуть будівельники, чи це будуть правоохоронні органи, будуть мати можливість отримати достовірну інформацію про той чи інший об'єкт нерухомості, його адресний номер, місце знаходження. Реєстр знаходитиметься в управлінні архітектури і містобудування, а виготовленням та видачею відповідних довідок займатиметься комунальне підприємство міської ради.